Якось одного спекотного дня одна цілком звичайна родина спокійно відпочивала біля свого будинку. І тут дід запропонував усім вирушити в подорож до іншого міста. Ніхто не був проти, а дехто навіть підтримав цю ідею. Поїздка в результаті виявилась дуже важкою та виснажливою. Те, що поскаржилася, що краще б вона залишилася вдома. На це чоловік відповів, що теж не хотів їхати. Але погодився, щоб нікого не засмучувати. Виявилося, що інші члени сім'ї також були не в захваті від цієї ідеї. І кожен хотів би спокійно насолоджуватися тим спекотним днем вдома. А сам дід, який запропонував вирушити в подорож, просто думав, що родині нудно. Всі сиділи, зазнавши шоку від усвідомлення, що погодилися на поїздку, якої ніхто не хотів. Ця історія описує феномен під назвою «Парадокс Абіліна». Коли група приймає рішення, яке не збігається з бажаннями більшості або всіх її учасників. Кожен індивід думає, що його особисті цілі суперечать цілям всього суспільства. І тому не заперечує. Крім щирого бажання догодити групі, людина може боятися негативних наслідків для неї самої. Формується так звана спіраль мовчання. Це схильність приховувати свої погляди, думаючи, що ті не підтримуються більшістю. ЗМІ посилюють дію спіралі мовчання, демонструючи однобокі думки чи опитування, де всі нібито підтримують вибраний курс. У результаті, через відсутність опозиції та вільної комунікації між людьми, той, хто ухвалює рішення, буде ґрунтуватися на ілюзіях і вірі у свою уявну правоту. Таким чином, суспільство заганяє само себе в пастку парадоксу, формуючи сніговий ком з мовчання та неопору, який загрібає всіх навколо та приводить суспільство до його краху. Тобто проблеми у групи можуть виникати не тільки через внутрішні розбіжності, а й через їхню відсутність. Парадокс зачіпає навіть соціальні мережі, які показують глядачам те, що на їхню машинну думку нібито людям цікаво. Хоча глядачі можуть просто за інерцією дивитися все, що підсовують їм алгоритми. Через що складається враження, що популярний контент має певну значимість. Проте справді корисну для людини інформацію буде надовго втрачено глибоко в мережі. Якщо ж імпульс від корисних особистостей не отримує належної підтримки з боку суспільства, то він стрімко згасає. Якщо ж суспільство підтримує імпульс від осіб, які шкодять, воно стрімко деградує. І точка. Отже, при парадоксі Абіліна кожна людина своїми діями чи бездіяльністю підтримує такий курс групи, який суперечить реальним бажанням її учасників. Щоб не стати жертвою парадоксу Абіліна, необхідно приймати вольові рішення у виборі своїх та спільних дій. І не боятися ділитися своєю думкою, яка може врятувати вас і вашу групу від імовірного майбутнього краху. При цьому, щоб випадково не ретранслювати марну або навіть шкідливу інформацію, пам'ятайте, коли саме ваша думка стала вашою. Піддайте імпульсу проєкту через спонсорство на Патреоні або в Телеграмі. До речі, хто перший вгадає, яка фраза, що стосується парадоксу Абіліна, найпоширеніша, потрапить у титри «Найпоступить у пита». Круто ж? Клас. Наступного ролика.